Добрий день, друзі! З вами дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Після погодження та затвердження всіх елементів дизайн-проекту, дизайнер інтер'єру Сергій Вігула приступає до послуги авторського супроводу спільно з замовником до етапу формування простору інтер'єру. Основні фактори правильного формування вашого комфортного простору. Правильне зонування та планування вашого простору приміщення. Правильне розміщення комунікацій, електрики, водопостачання, каналізації, вентиляції, кондиціонування. Правильне розташування меблів. Правильне формування освітлення. Використання всієї площі приміщення. Унікальність дизайну Вігула Сергія – заключається в тому, що вклавши в розробку дизайну певну суму, ви примножите свої прибутки в декілька разів. Другий фактор дизайну Вігули – ви підкреслите свій високий статус та професійність своїх послуг або товарів. На цьому етапі відбувається підбір меблів, обладнання, оздоблювальних матеріалів та аксесуарів, світильників, живопису і інших предметів інтер'єру. Цей етап пов'язаний з поїздками замовника із дизайнером Вігула Сергієм по магазинам, виставкам, офісам, фірм різноманітних постачальників. Ми пропонуємо весь спектр будівельних та декоративно-оздоблювальних матеріалів. Наприклад, декоративні штукатурки, фарби, природній камінь, мармур, граніт, шпалери, фотошпалери, паркетну дошку, масив, вітраж, фрески, картини живопису та різноманітні предмети інтер'єру. В нас комплексна послуга. З вами був дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. Всього найкращого. До зустрічі.